Частково я можу підтвердити цю інформацію. Дійсно, Генеральний штаб Збройних сил України відзначає певне часткове переміщення окремих підрозділів з Київського напрямку, а також з Чернігівського напрямку. Водночас масового відведення російських військ з цих районів ми не спостерігаємо. Наразі вбачається виведення окремих підрозділів. Тому. Наразі говорити про це ще рано. Вочевидь, противник відводить підрозділи, які зазнали найбільших втрат, аби їх доукомплектувати. Станом на зараз, за нашою оперативною інформацією, ворог до кінця не відмовився від спроб захопити або принаймні оточити, в тому числі і ці міста Йдеться про столицю і про Чернігів.